Попри нерестові заборони, браконьєри заради заробітку порушують усі можливі правила. Чорні рибалки зачасту використовують електровудки, котрі вбивають рибу та її ікру. Ті ж водні мешканці, що виживають, втрачають здатність розмножуватися. Тож збитки за таку риболовлю значно більші, аніж вартість зловленого. 21 квітня близько 16 години 25 хвилин на річці Іква на території Старосинявської територіальної громади працівники сектору водної поліції Кам'янець-Подільського районного управління поліції спільно з Хмельницьким рибоохоронним патрулем та старосинявськими поліцейськими виявили двох місцевих жителів, які здійснювали незаконний вилов риби за допомогою електровудки. На момент виявлення браконьєри встигли виловити риби на суму збитків близько 1,5 мільйона гривень. За даним фактом, слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 249 Кримінального кодексу України та встановлюють обставини події. За скоєне зловмисника може загрожувати кримінальна відповідальність у вигляді штрафу або обмеження волі строком до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк.